Що знали ви про українок? Гадаю, мало хто щось знав. Про те, які вони красиві, на це увагу світ звертав. А те, що наші українки спроможні землю захищати, своїми ніжними тілами дітей від куль оберігати. Чи знали ви, що українки, не дивлячись на градів шквал, співати можуть пісні гарні, які вражають на повал? Так, українки можуть все. Війна для нас іспитом стала, який складаємо щодня, країна наша, щоб стояла. Нас розкидало всіх по світу, війна нас змусила тікати. Ми всі хотіли, щоб діти могли спокійно в ліжку спати. Ми змушені бути в розлуці з коханими, що залишились. Боронять землю нашу рідну, і ми завжди за них молились. Багато кажуть, що у нас відьомська сила є в роду. Потужна, сильна, чарівна, що переможе всю орду. Нехай ця сила вийде з нас. Накриє захисним щитом країну, тому що більше над усе у нас любов до України.